Найголовніший бій року для легкоатлетів розпочато. В американському Юджині стартував чемпіонат світу, який, нагадаю, в повному обсязі транслює Суспільне. І просто зараз ми розкажемо, яким був перший змагальний день для українських спортсменів та кому дісталися перші три комплекти нагород. З вами ведуча Суспільне спорт Юлія Пазенко. Час розпочинати. Боротьба за нагороди світової першості для України розпочалася змаганнями зі спортивної ходьби на 20 кілометрів. Тут синьо-жовта команда мала трьох представниць – Ганну Шевчук, Людмилу Оляновську та Олену Собчук. Саме остання зуміла фінішувати найвище з наших – на 11-й позиції. Хоча впродовж першої половини дистанції серед лідерів трималася і Шевчук, яка у підсумку стала 12-ю. Оляновська зійшла з траси після 5 кілометрів. До слова, результат Собчук є повтором другого найкращого результату України у жіночій спортивній ходьбі на 20 кілометрів в історії. Що жарко, то да. Зробили старт від, можна сказати, якраз жара в самому розгарі. Ми старалися, як могли, йшли, викладалися, представляли свою країну, боролися. Це показали, все-таки у нас була підготовка не одна з не найлегших. На цей раз всякі були перешкоди на шляху до змагання. Як могли, так справлялися, і дякувати Богу, що взагалі потрапили на ці змагання, могли представляти свою країну. Сьома спроба потрапити до фіналу літнього чемпіонату світу стала вдалою для Андрія Проценка. 34-річний стрибун у висоту з першої спроби взяв 4 висоти до фінальної позначки 2 метри 28 сантиметрів, що вдалося лише трьом атлетам, і кваліфікувався до вирішальної стадії змагань. Ще одному українцю, 21-річному Олегу Дорощуку, знадобилося 2 спроби на 2 метри 25 сантиметрів, а наступна планка для нього виявилася непідйомною. Тож у фіналі ми Олега не побачимо. Так, я задоволений. Я вже це 7-й на чемпіонаті світу. До цього в мене не складалося якось. Я не потрапляв до фіналу на літніх чемпіонатах світу. Цей раз все вийшло, я задоволений, буду боротися у фіналі. Міг опинитися поза боротьбою за медалі і чинний олімпійський чемпіон Джанмарко Тамбері. Італієць двічі використовував по 3 спроби, аби підкорити висоту. Водночас катерець Мутаз Баршим, з яким Тамбері розділив золото Олімпіади в Токіо, а також чинний чемпіон світу в приміщенні Сангує Кву, взяли всі планки з першої спроби. Побачимо у фіналі українського метальника молота. З 8-м результатом туди пробився 21-річний представник Дніпропетровщини Михайло Кохан, який у 3-й кваліфікаційній спробі відправив снаряд на 77 метрів 58 сантиметрів. Розіграш медалей відбудеться вже сьогодні. А от у жіночій кваліфікації з метання молота українка Ірина Климець опинилася поза топ-12. 3 роки тому в Дості вона була 5-ю, однак зараз у найкращій спробі показала 68 метрів 12 сантиметрів, чого вистачило лише для 22-го місця. Також не буде українок у фіналі зі стрибків жердиною. Дебютантка світових першостей Яна Гладійчук та досвідчена Марина Килипко зупинилася на висоті 4 метри 35 сантиметрів. При цьому Килипко втретє не зуміла подолати кваліфікацію, а загалом у жіночих стрибках жердиною Україна востаннє була у фіналі чемпіонату світу у 1999 році. Так, це спорт. Це стрибки жердиною, тут не можна нічого гарантувати, на жаль. Сьогодні трошки не вийшло втілити сьогоднішнє завдання, вийти в фінал, але я боролася, як в мене виходило. Десь спроб мені не хватило трішечки. Дебютант дорослого чемпіонату світу в штовханні ядра Роман Кокошко зупинився в 13 сантиметрах від потрапляння до вирішального раунду змагань. Найкращим результатом 25-річного представника Одеської області у 3 спробах став поштовх на 20 метрів від 2 сантиметри. І це 15-те місце серед 30 учасників. Попри те, що це був дебютний день чемпіонату світу з легкої атлетики, уже стали відомі імена перших переможців і призерів. Зокрема, у спортивній ходьбі на 20 кілометрів серед чоловіків і жінок. Так, Кімберлі Гарсія Леон із Перу не тільки оновила національний рекорд, а й принесла своїй країні перше в історії золото чемпіонату світу в історії.
Найближча переслідувачка Гарсії, полька Катержина Джебло, теж встановила національний рекорд, але відстала від перуанки майже на півхвилини. Третьою стала олімпійська чемпіонка Лондона 2012 китаянка Циян Чинзе. У чоловічому сайті було менше сюрпризів. Золото та срібло розділили представники Японії. Вони ж йдуть зараз лідерами медального заліку чемпіонату світу. Так, Яманісі Тосікадзу захистив своє звання чемпіона світу, а срібний призер Токіо Кокі Ікеда фінішував другим. Третім став представник Швеції Персеус Карлстром. До слова, фініш цієї трійки видався доволі щільним. Якщо різниця між першим і другим місцем склала 7 секунд, то вже між другим і третім усього лише 4. Найкращий результат сезону збірної США у змішаній естафеті 4 по 400 метрів не допоміг перемогти на чемпіонаті світу і навіть взяти срібло. Тут домінувала Домініканська республіка. Лідіо Андрес Феліс, Марлейді Пауліно, Олександр Огандо та Фірдаліза Кофіл, зробивши одну заміну в складі після другого місця на Олімпіаді 2020, виграли світову корону з часом 3 хвилини 9,82 секунди. Одразу за ними з національним рекордом фінішували Нідерланди – 3,09,90. А третіми стали згадані американці – 3 хвилини 10,16 секунди. Такими були підсумки першого дня змагань чемпіонату світу. Водночас другий буде не менш видовищним і насиченим. То що чекає на нас у Юджині в ніч з 16 на 17 липня? У цей день збірна України розпочне виступ у своєму коронному виді програми, де виборола максимальну квоту чемпіонату світу. Мова про жіночі стрибки у висоту. Україну тут представлятимуть Юлія Левченко, Ірина Геращенко та Ярослава Магучів, яка наразі утримує найкращий результат сезону у світі – 2 метри 3 сантиметри. Усі три українки входять у топ-10 світового рейтингу. Водночас одразу дві з них – Левченко та Магучів – ставали призерками світової першості на відкритому стадіоні. Юлія вигравала срібло у 2017 році, тоді як Ярослава – у 2019. Геращенко хоч і не має у своєму активі медалей таких масштабних змагань, однак цього сезону вона стабільно потрапляла на подіум Діамантової ліги і, без сумніву, складе конкуренцію опоненткам на цьому чемпіонаті. Чи не найяскравішим моментом легкоатлетичного сезону для українського вболівальника був виступ з трибунок у висоту на Діамантовій лізі у Парижі? Тоді українки оформили потрійний подіум. Перше місце було за Магучих, Геращенко стала другою, а Левченко замкнула топ-трійку. Уже 16 липня о 21:10 саме ця трійка розпочне виступ у кваліфікації чемпіонату світу в Юджині, тож не пропустіть! У цей же день виступ у своєму першому виді програми розпочне Марина Бех-Романчук. Так, українка змагатиметься у кваліфікації потрійного стрибка. Саме в цій дисципліні українська легкоатлетка здобула срібло на цьогорічному чемпіонаті світу в приміщенні. А тепер вже сьогодні о 20:30 стартуватиме на відкритій арені. Нагадаю, що в Юджині Бех-Романчук буде також брати участь у стрибках у довжину. Однак спочатку українка повністю фокусуватиметься на потрійному. У рамках ранкової сесії в Орегоні виступатиме українська бігунка Наталія Стрибкова у кваліфікації на дистанції 3000 метрів із перешкодами. А також відбудеться перший технічний фінал за участю українця, а саме метальника молота Михайла Кохана. Із детальним розкладом виступів збірної України та трансляції чемпіонату світу можна буде ознайомитися на сайті «Суспільне спорт». Слідкуйте за оновленнями. Вечірня сесія чемпіонату світу в ніч з 16 на 17 липня пройде без українських спортсменів, але це не означає, що її варто пропускати. Так, у цей час на головному стадіоні Юджина будуть розіграні медалі у штовханні ядра серед жінок, стрибках у довжину серед чоловіків, а також відбудеться забіг, який зазвичай приковує до себе чи не найбільшу увагу серед любителів легкої атлетики та спорту загалом. А вже ж це я кажу про 100-метрівку. Нагадаю, що прямі трансляції змагань будуть доступні на регіональних каналах Суспільного та на сайті «Суспільне спорт». Водночас хайлайти змагань ми будемо публікувати на нашому YouTube-каналі. Ексклюзивні інтерв'ю, текстові огляди змагань і розклад трансляції можна віднайти в розділі «Легка атлетика» на нашому сайті.
Про головні перипетії другого дня змагань я обов'язково розкажу вам завтра в нашому дайджесті, який виходитиме щодня протягом світової першості на YouTube-каналі «Суспільне спорт». З вами була Юлія Пазенко. Бережіть себе і вболівайте за Україну!